Привіт і ласкаво просимо. Це відео огляд наступних кроків для реєстрації на наші онлайн-курси англійської мови. Це відео було перекладено за допомогою сайту DIPL.com Та озвучено за допомогою онлайн сервісу з перетворенням тексту вмовлення зі штучним інтелектом. Дякуємо. У нас є офіс у Гаррісбурзі. Наші заняття проходять онлайн в Zoom. Але у вас є реальний вчитель, однокласники та реальні підручники. Заняття в Zoom. Ви повинні вміти самостійно користуватися Zoom для наших занять, але якщо вам потрібна допомога, ми готові допомогти. Це означає, що вам потрібно мати власний телефон. Комп'ютер або планшет з доступом до інтернету, мікрофон і камеру. Ви повинні мати гарне підключення до інтернету та тихе місце, щоб проводити заняття вдома. Кожен рівень класу також має власну групу у WhatsApp. Ми наполегливо рекомендуємо приєднатися до групи вашого класу у WhatsApp. Це зручний і безкоштовний спосіб зв'язатися з викладачем і познайомитися з однокласниками. Наступні кроки для завершення вашої реєстрації у нас. Спочатку ви зустрінетесь, щоб записатися на наші заняття. Це називається Вступна зустріч. Ваш координатор заваяжеться з вами, щоб призначити цю зустріч. Під час цієї зустрічі ви ознайомитеся з особистою інформацією, підпишете дозвільні форми та пройдете вступний тест з англійської мови. Для однієї особи ця зустріч триватиме одну-дві години. Якщо ви не пройдете цю зустріч, ви не зможете розпочати наші заняття. Ось зображення форм, які ви разом розглянете під час зустрічі. Під час вступної зустрічі нам також важливо зрозуміти ваш рівень володіння англійською мовою, тому можливості письмового та усного перекладу можуть бути обмежені. Зверніть увагу. У нас є дуже довгий список очікування з інших людей, які хочуть відвідувати заняття з англійської мови. Важливо відповідати на наші повідомлення та дзвінки, а також приходити на зустріч, коли настане ваша черга. Якщо ви не відповісте або не прийдете на зустріч, ви не зможете розпочати заняття з нами, і вам доведеться переміститися в кінець списку очікування ще на багато місяців. Отже, пам'ятайте, що наступний крок це записатися та відвідати вступну зустріч. Після цього ви зможете розпочати з нами онлайн заняття з англійської мови. Ви можете підготувати будь-які запитання для вашого координатора під час зустрічі або навіть надіслати їх заздалегідь, хоча ви будете обговорювати деталі занять під час власної вступної зустрічі. Ми з нетерпінням чекаємо на навчання з вами. Дякуємо.